скандал на п'ятисотці. Мабуть, найскандальнішою українською банкнотою виявилася п'ятисотка. Вона існує лише у двох варіантах – третього та четвертого покоління 2006 та 2015 років відповідно. Впродовж 10 років від запровадження гривні потреби у такому значному номіналі, як 500 гривень, не було. Але поступова інфляція, зростання цін, розвиток економіки обумовили появу нової банкноти із найбільшим на той час номіналом – 500 гривень. І дизайн першої п'ятисотки викликав у суспільстві жвавий інтерес. На банкноті було кілька зображень. До портрету Григорія Сковороди, відомого філософа 18 століття, та зображення Києво-Могилянської академії, де він навчався, питань не було. А от зображення Всевидячого Ока Божого викликало жваве зацікавлення. Згадали і аналогічне зображення на доларі. Бачили у цьому містичні символи, але найчастіше говорили про масонський знак і висували конспірологічні теорії, які могли би прикрасити містичний детектив. Про те, що Всевидяче Око Боже – це дуже поширений християнський символ, який можна побачити ледь не в кожному християнському храмі, автори конспірологічних теорій просто не знали. Зважаючи на такий суспільний резонанс, у новому дизайні 500 гривень зображення Всевидячого Ока вже не було. Проте лишився, як на мене, найцікавіший елемент – це малюнок самого Сковороди із зображенням фонтана, який наповнює різний посуд. Біля зображення є напис «Нерівна всім рівність». Але це лише частина напису. Далі напис звучить так. Л'ються із різних трубок різні струмені в різні посудини, які стоять довкола фонтана. Менша посудина менше має, але рівна в тому більшій, що рівно є повною. Про що це все? Про Бога, який дає всім однаково щедро, і лише ти сам обираєш, як цим користуватися. А масони там ні до чого. Тож не вірте байкам і пізнавайте мудрість філософів.